Ремонтна кампанія дроенергоблока Хмельницької АЕС, запланованого в 198 діб, перетнула екватор. Основний обсяг ремонтних робіт, стверджує начальник енергоремонтного підрозділу Володимир Харченко, вже виконаний. Заздалегідь здійснювалась ґрунтовна підготовка до тривалого ППР 20-21 років блока номер 2 всіма службами атомної станції, задіяними в плануванні і проведенні ремонту. Ми завчасно собі планували, ставили установку людям, щоб роботу завершити максимум до нового року, до дня енергетика, там, щоб максимально великий обсяг зробити до нового року. Значить, залучені ці самі до нас підрядчики, які так само націлені на цю роботу. Ми вже зробили третій канал безпеки, виконали б'єми. Зараз в роботі перший канал безпеки на 96-й добі роботи. Поставлена задача. Тримаємо орієнтир 20 грудня, якби роботи по цьому каналу завершити і якби готуватися до каналу номер 2. Великий обсяг робіт в поточний ППР традиційно виконує ВП «Атомремонтсервіс». По всіх напрямках ремонту на ХАЕС залучено близько 170 арсовців. На механічній частині сьогодні працює до 70 чоловік даного підрозділу. Ними вже виконані капітальні ремонти обох циліндрів низького тиску із заміною лопаток. На стадії завершення – ремонт підігрівачів високого тиску. Після виконання ряду необхідних операцій – це прямий шлях для відновлення теплоізоляції, фарбування обладнання і введення його в експлуатацію по реакторному відділенню другого блока атомної станції. Завершено вже майже на фініші все насосне обладнання, арматура завершена канала, зібраний реактор, завантажене паливо. Зараз теж за допомогою персоналу АРС, який має спеціалізоване обладнання, ремонтується ущільнення парогенератора. Вже завершена сьогодні робота завершена на парогенераторі номер 2, зараз перейшли на гідроємкості САОС. Тож робота в графіку, всі роботи витримуються, якби таких суттєвих проблем немає на даному етапі. Планується зараз вже злито масло системи регулювання турбіни, планується заміна цього масла, орієнтовно це десь буде до 15 січня такий прогноз, і так само планується заміна масла в системі змащення турбоагрегата блока номер 2. На часі роботи з промивки ліній маслопроводів цей процес буде проводитись близько 2 тижнів. Щодо операцій в реакторному відділенні, попереду велика завчасно запланована робота на другому енергоблоці. Це випробовування натурними величинами контейнерів для відправлення в перспективі відпрацьованого ядерного палива в зону відчуження, централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива після введення його в експлуатацію. 10-го числа ці роботи починаються, до 10 числа багато поручено цієї роботи ЕРПу, хоча цю роботу приїжджає серйозна команда, близько 35 чоловік приїжджають атомпроект-інженіри і близько 20 чоловік з UTEM-інженіри. Це основні виконавці робіт, UTEM-інженіри на підряді атомпроект-інженіра, вони вже цю роботу провели на Рівненській станції і зараз десь має прибути тільки 7 платформ, залізничних платформ має прибути цією технікою, вже які там завантажені ці МЦК-контейнери, хай-трек-контейнери, хай-стар-контейнери, коротше, на які якби перед цим рік тому провели випробування з імітаторами, тобто приїхали ці вагони, були імітатори цих контейнерів, якими їх протягнули туди, в 701 приміщення через ГАЗ 101, провели ці випробування, чи воно все по габаритам проходить. А зараз вже сьогодні така заключна стадія цих робіт, коли натуральними контейнерами, які виробництво фірми «Холтик», по технології «Холтик», які проведуть ці операції на зупиненому блоці. Ця робота запланована з 10 по 26 грудня. Персонал, який братиме участь в цих роботах, має пройти обов'язкове тестування та подати заявки на постановку на дозиметричний облік. Ці питання доручено супроводжувати енергоремонтному підрозділу та управлінню капітального будівництва. Така серйозна робота, яка нам цікава. Це все зробиться задля того, щоб не відправляти, як би сказати, паливо. Не буду показувати лапками в дружню нам країну, щоб це все робити. Так що нам
це цікаво, це такий серйозний етап на завершення року, де буде ясно, ну, якби, як це нас, чи нас це вдається. Поки це на першому, на другому блоці під час ППР. Ну, і така сама робота планується на першому блоці, тому що треба бути твердо впевнений, що все це в нас поміщається, проходить. Особливо в осінньо-зимовий період, коли в країні збільшується споживання електричної енергії, кожен атомний блок в роботі має велике значення, на яке «Енергоатом» ставить завдання по можливості оптимізувати ремонтні кампанії на АЕС. Щодо другого блока Хмельницької АЕС. Розломані графіки, де вже там дата, яка зараз узгоджується з підрядчиками, тому що у нас багато залучених підрядчиків на модернізацію, і якби, щоб поставити їм термін, треба з ними погодити. Там орієнтовна цифра зараз 23 лютого завершення робіт по блоку номер 2. Ну, від попередньої дати, яка була 14 березня, це якби скорочення суттєве. Вважаю я, що не буде ніяких таких, не якби, ну, цифра ця зважена, всіма зараз погоджується, і якби реально я бачу, що ми цю, якби, можемо термін зараз скоротити. Всі роботи ремонтної кампанії по другому блоку ХАЕС, зазначає керівник найбільшого підрозділу на станції, в графіку. І ті, що виконує енергоремонтний підрозділ, і роботи виконувані персоналом підрядних організацій. Щоденно проводяться ремонти наради під керівництвом головного інженера за участю всіх підрядних представників, керівників всіх підрядних організацій і основних цехів, на яких доводяться добові завдання, тижневі завдання, графік витримується, незважаючи на ті всі перепони, які виникають у нас. Ковід вплинув на всіх. Якщо, допустимо, постачальник повинен бути поставити термін такий, в зв'язку з тим, що там персонал захворів, він пише листи, що просимо перенести. Ну, багато таких перепон ковід створив для нормального, так сказати, виконання цих робіт, тому що планування було одне, а життя внесло корективи. Не тим не мені, що виходимо з положення, є впевнені, що роботи будуть виконані вчасно і навіть на той задекларований термін скорочення ППР.